кожен громадянин України має знати свої права та обов'язки. Маленькі громадяни не є виключенням. Поліцейські влаштували для дітей пізнавально-розважальний захід у рамках Всеукраїнського тижня права. Цей захід називається у нас «Правова вікторина. Права та обов'язки людини та громадянина». На цьому заході дітям обласного протитуберкульозного санаторію розповідається основні і їх права та обов'язки, які вони повинні знати, чим ці права та обов'язки закріплені і як себе треба вести, щоб не потрапити у конфлікт з законом. Дітлахи на випередки розв'язували тестові завдання. За кожну правильну відповідь отримували зображення областей України. Команди заповнювали ними карту держави, яка й допомогла визначити переможців. Захід дітям прийшовся до смаку. Я почув про право освіти, що я можу вибирати, яку, де я хочу навчатися і де я можу бути навчатися. У мене є право життя, право учитися. Я спочатку хочу до кінця вчити школу і потім піти вчитися в університет. Зрештою, перемогу отримала дружна команда хлопців. Правоохоронці нагородили учасників дипломами та подарували настільні ігри з солодощі. Упродовж тижня з 9 по 12 грудня подібні заходи проводитимуть в загальноосвітніх школах, навчальних закладах, співробітниками відділу молодіжної превенції ГУНП у кожному районі Житомирської області. Вікторія Хлань за матеріалами Генерального управління Національної поліції у місті Житомир.